Вітаю. Сьогодні я так прийшов, ну тут таке перехрестя, сюди дубові ліси, там, туди, куди Найк побіг, там хвойні ліси, а сюди буково-хвойні ліси, такий мішаний буковий ліс. Я вже сюди давно не ходив, то сьогодні хочу піти в букові ліси, спілі такі старі ліси. Я вже давно там не був, то цікаво, що там є. Бо то все якось не доходить, то є там гриби, а я сьогодні так, як би сказати, на перехресті і став і думаю, куди йти. То я сьогодні вже не йду ні в дубовий ліс, ні в хвойний, а йдемо сюди, в буково-хвойні ліси. Думаю, буде цікаво. Все, що буде, покажу вам. Цікавого перегляду. Я так піднімаюсь вгору. Найк уже тут щось, не знаю, що він там, вже щось сокоте. Щось почув. Що там є щось? Що тебе бентежить, а? Хлопче, все, пішли. Буки такі моценні. Тут не одна сотня років. Такий спілий карпатський ліс. Дуже могутні дерева. Товщина така, щоб ви розуміли. Ну, так можна сказати, як легковий автомобіль. От, до речі, як дощі падуть, отак між корінням любить назбируватись вода, ніби у мисочці. І так підживлює дерево. Дерево дуже могутнє. Трошки стомився. Перепочинок. Десь бігав, прибіг захеканий. Прийшов я вже так до своїх рибних місць. Ну, і нам попадає така краса. Дуже файний гриб. Добре, що я сьогодні схотів сюди піти. Дуже файний гриб. Значить, вони тут є. Початок є. Далі буде. Я так трошки, буквально кілька кроків зробив, і тут є такий брат його. Вони навіть схожі. Дійсно схожі. І таке буває, як у людей. От тут, до речі, ще є. Молодий показався, ну і маленький. Ну і росте. То вже так цікаво. Йдемо далі.
навіть качається в листя. Нема снігу, він любив снігу, ну поки так у листю хіба. Правда, Найк? Такий, але його щось поїло. Щось його поїло. Найк тут і лишається. Там бачу ще один є. Таких крутезних схилах гір є вода. Прямо як у каструльці. Такий нам попадає. Добрий, файний гриб. Добре, йдемо далі. Люблю. В такому лісі збирати гриби майже як у парку без хащу. Одно що схили круті, ну то гори. Йдеш, а він так собі чистенько на відкритому росте. Файний грибочок. Молодий. Там далі ще бачу, біля дерева, під буком. Молоденький. Що, Найка, там винюхуєш? Що ти там почув? Щось шукає. Найк, не. Найк. Тут ще один є. Він старий. Щось почув. Найк, не розкопуй. Хлопче, най. Щось почув там. Заліз. Щось вишукує. Не може на місці сидіти. Все щось його цікаве. Це вже таки тут і залишиться. Але там далі бачу ще. Там під деревом ще. О, там ще є. Це ще добрий.
Так. Співи. Десь бігав, прибіг. Це такі співи, подивимося до нього. Колобочок. О, там є ще один. Ну, до цього подивимося. Такі вже спілі. Білий. Щось прислуховується. Почув на дереві. Слухається. Є там. Я ще так зразу не зрозумів, що це таке. А то білий гриб. Дуже шапочка світла така. То білий. Да, щось його там зацікавило. Добрий. Щось десь гриміти почало. Хоча поки хмар не бачу, але десь гуркотить. То ще може бути така гроза, ну поки що нема. Що ти там чуєш, Найк? Десь щось там бачить, чує. Молоденький. Це і так у камінню. Важко йому тут було рости, але він виріс. Ось ножка велика. Найк знайшов воду. Це то, що я казав. Отак в деревах є вода. І
навіть знайшов. То є і струмки, я там внизу є струмок, але він тут де ближче, щоб не збігати. Це таке дерево цікаве. Такий наріст на ньому великий. А це тут, то що я казав. Бачите, вода. Так вона і тримається там. Найк знайшов і напився. Да, Найк, щоб не збігати туди вниз до струмка. Такий грибочок. Найк десь там. О, біжить. Збігав. Слухай, де це, де я? О, побачив. Все, можна заспокоїтись. Це вже такий спілий. До нього подивимося. Такий молоденький колобочок. Такий твердий, що як камінець. Добре. Йдемо далі. Є так попадають і невеликі гриби, молоді, значить вони ростуть, то добре, цей не залишається, він малий. Найк десь там шумить. Де я. Шукає мене. Є. Ходи, хлопче, десь бігав. Такі як з картинки. Дуже файний. Така цікава форма. Хоч тут живу, але так би сказати, кожен раз, як перший раз. Милуєшся цією красою. Карпатський гір. Такий треба до нього дивитися. Такий викривлений, але нічого, виріс, файний такий,
Ще один є. Дуже молодий. Добрий. Ще один. Тут ще два. Добрий. Чому що ж? Його хтось їв. Але гриб чистий. Тут певно жук наїз далі його. Ну, цього ми заберемо. О, це молоденький. Ну-ка, носиться. Ну, гриби сьогодні просто. Та що? Краса. І там вище далі ще бачу. Чудові гриби. Такий добрий ще. Май качається в листю. Які рибочки. Там. Там далі ще є. Все. Тоже подивимося до нього. Ось такий собі. О, там ще молодий. Це й добрий. Ось який молоденький красунчик. Ось що це? Та, ось бачите. Ніби старий, але гриб чистий. Найк бігав до струмка пити води. Ось там струмок. Я вам скажу, бо то мене так запитували в коментарях, чи я не беру найкової води до лісу. Найк то не є собачка кімнатна. Він такий хлопчик лісовий. Він знає краще від мене, де що, де вода. Тому так. Переживати нічого, нема чого. Струмків багато. У кожному яру. Бо то в горах яри, горби, яри. То у кожному яру є струмок. Тому так, то сенсу носити немає. Білий. Найк десь там під ялинками прохолоджується. На сьогодні будемо завершувати сьогоднішні наші гриби. Грибів є достатньо і в Буковому лісі. Сьогодні провірив, перевірив свої місця. Я ще хотів піти в один схил, було у мене в планах, але просто сенсу йти немає. Хоча гриби там, певно, теж є, бо то місця такі самі, то гриби там є. Ну, хіба, може, піду завтра, побачу, як там буде. А сьогодні є ось такий результат. Є. Є файні гриби.
Є доста. Тому так, будемо йти додому. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі.